Важкі домовленості. Американська адміністрація і конгресмени таки дійшли згоди не допустити закриття державних установ. Гроші виділять, нехай і тимчасово. Але щодо кордонів, і досі є розбрат. А це означає, що і пакет допомоги Україні у підвішеному стані. Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зараз з нами на прямому зв'язку. Вибачаюся, зараз буде матеріал Дмитра Анопченка про фінансову допомогу зі Сполучених Штатів. Підсумок довгих дискусій між конгресменами, які тривали весь понеділок, це якраз чітка домовленість про те, що не буде шатдауну, про те, що не зупиняться державні установи, і вони затвердять, хоча і тимчасово, лише до березня, але бюджет для фінансування міністерств і відомств. Ну і для нас з вами це важливо, по-перше, тому що багато міністерств і відомств, зокрема і Міністерство енергетики Сполучених Штатів, попереджали, що вже із п'ятниці можливо настане для них шатдаун, і їм доведеться піти додому, не працювати. Якщо цього не станеться, а цього, скоріш за все, не станеться завдяки новій домовленості конгресменів, українські чиновники, українські урядовці, українські дипломати матимуть кому позвонити, з ким оперативно зв'язатися для вирішення найгарячіших питань. А зв'язок між Києвом і Вашингтоном зараз щоденний і оперативний. Ну і по-друге, це означає, що у конгресменів з'являється час для того, щоб зайнятися напряму українським пакетом, зайнятися напряму прикордонними домовленостями, розв'язання яких якраз і дасть можливість виділити Україні гроші. Те, про що зараз повідомляють, що дійсно за прогнозами лідера демократичної більшості в Сенаті Чака Шумера, календар далі такий, Сенат має буквально просто сьогодні, у вівторок, за місцевим часом, ухвалити законопроект щодо бюджету. І, ну, і далі розраховують на ухвалення затвердженого документу всім Конгресом вже найближчими днями, щоб до 19 січня, до бюджетного дедлайну, президент Байден міг це підписати. Втім, ще раз хочу наголосити, це лише бюджетне фінансування, воно не стосується українського питання. І це з хороших новин, що можуть, коли хочуть. Ну, а погано в тому, що якраз з українського питання проти виступають республіканці у Палаті представників і виступає спікер Джонсон. Його команда якраз сьогодні дала чіткий сигнал, що вони не готові вслід за цим бюджетним кроком домовлятися щодо вирішення прикордонних проблем, а відповідно і для розблокування грошей для партнерів і, зокрема, для України. Ну і те, про що дуже активно зараз пише американська преса, що республіканці проводили селекторну нараду, вона була закрита, втім, журналісти від її учасників дізналися дуже багато деталей. Ну і, зокрема, кажуть, що під час цієї розмови Джонсон заявив, що готовий прийняти лише дуже жорсткий, максимально жорсткий варіант законопроекту щодо наведення ладу на кордонах. Ну і він не сприймає той варіант, більш м'який, про який домовляються переговорники від Сенату, домовляються із адміністрацією Байдена. А отже, таким чином, схоже на те, що Нижня Палата і досі не готова розблокувати пакет для України. І тут у адміністрації Байдена насправді сподівання були наступні, що якщо Сенат проголосує, а в Сенаті потрібно було лише 9 голосів, щоб набрати ті 60 необхідні для затвердження пакету, то це було б дуже хорошим прикладом для Палати представників. І побачивши, що голосують не лише демократи, а й республіканці, у всякому разі такі були сподівання, що Нижня Палата теж взялася би цей пакет розглядати, цей пакет затверджувати. Ну і зараз з'являються скептичні голоси, їх все більше. Зокрема, політики кажуть, навіть здивуєтеся, але дуже серйозні. Тут розмови в конгресових кулуарах, що а давайте, можливо, відкладемо це прикордонне питання аж до моменту обрання Трампа. З іншого боку, великі політичні аргументи і у демократів, тому що по великому рахунку, якщо ці домовленості прикордонні зірвуться, то і адміністрація Байдена зможе сказати, що республіканці втратили історичний шанс домовитися. І все би це було добре, якщо б це була внутрішня американська політика. На жаль, ці політичні процеси, ці політичні чвари,
чвари. Ці прикордонні питання напряму пов'язані із виділенням грошей для України. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що, звісно, це ще не відмова. Звісно, буде йти процес, але це ускладнення. Ускладнення несподівані, ну і доволі серйозні, небажані. І знаєте, єдине, що залишається в цій ситуації, почати зараз напряму звертатися до американців і пояснювати їм, чому настільки важливо, щоб Америка підтримувала Україну. І це вже починають робити. Ми особисто були свідками мітингів, які зараз починаються в великих містах Америки, які проводять американські українці. Ну і якраз вимагають від конгресменів прискоритися із виділенням цього пакету для України. Ну а від адміністрації Байдена прискоритися із конфіскацією брудних російських коштів. І не тільки їх заморозити, але і конфіскувати, і передати їх Україні. Ну і таким чином, знаєте, такий великий, величезний політичний порядок денний на найближчі тижні. Це два процеси. По-перше, це спроби домовитися таки щодо прикордонних питань і щодо українського пакету, хоча б тут, в Сенаті. Ну, а другий процес – це ті пропозиції, які готує адміністрація Байдена до найближчого засідання Великої Сімки, яке планується вже у лютому. Ну і на це засідання хочуть винести хоча б принципові підходи, хоча б механізми конфіскації російських коштів і передачі їх Україні для того, щоб компенсувати бюджетний дефіцит, компенсувати нестачу коштів для військової допомоги на період, поки Конгрес визначається. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».